Телеканал КРТ представляє. Президент України Володимир Зеленський заявив виданню Bloomberg, що співпраця з Міжнародним валютним фондом дуже важлива для України. Також гарант вказав, що його команда зробила набагато більше, ніж попередні уряди, та пообіцяв прийняти закони про землю, про банки, відновити Міністерство аграрної політики і довести до ладу медичну реформу. Вчора ввечері прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, міністр фінансів Ігор Уманський та міністр юстиції Денис Малюська провели телефонну розмову з керівником місії Міжнародного валютного фонду в Україні Роном Ван Роденом. Голова українського уряду заявив про налаштованість на подальшу співпрацю з МВФ, а в якості пріоритету назвав установу програми розширеного фінансування. Ми всі зараз, коли при слові МВФ, ми пригадуємо, як учитель, кіношний персонаж, учитель Голобородько, підкидав папері, і коли Міжнародний валютний фонд, і їх посилав там... Подалі. Ну, якусь таку пішу еротичну подорож, так. І уявіть собі зараз ситуацію, коли в інтернеті гуляють якраз оці кусочки нарізані, і Зеленський говорить абсолютно протилежно. Ну, що ж залишається робити, коли діра в бюджеті, коли ми абсолютно не захищені, не продумані попереднім урядом кроки по захисту національної економіки від світової економічної кризи, залишається лише уповати на великих і ужасних... Пані Світлана, справа які... не тільки з кіно, справа в тім, що Зеленський, слухайте, власне, ще під час перед виборами всюди казав, що і коли я прийду... Міжнародний валютний фонд нам нічого не буде допомагати. А слово дане в бурю забивається при хорошій погоді. Так що все вже. Побігли по іншому шляху, іншої дистанції. Точка сидіння приділяє точку зрення. Скоріше за все. Пане Володимире. Ну, якраз рік ось, фактично, скоро, як Володимир Зеленський став президентом. Ось, і дійсно, ми бачимо, що дуже багато чого він тоді казав. Абсолютно іншого, ніж він каже зараз. Да? Там, мабуть, 90% його позиція... Зараз вона абсолютно інша до позиції, да, до позиції, як він був кандидатом у президенти. Я тільки дивусь, як він так міг зробити з нами, з українцями, отакий ось кульбіт. Якщо, якщо не сказати іншим словом. Ні, дивіться, якщо, скажімо, президент, по суті, президент Зеленський, по суті, почав виконувати програму, продовжувати виконувати програму про попереднього президента Порошенка. Пороблено там, на Банковій. Ото збиралися переїжджати, треба було переїжджати. Хто не заходить, одне й те саме виходить.